Ракетний удар по Ахмадиту у столиці – день жалоби. Російський терор. Україна скликає засідання Радбези ООН. РФ намагається блокувати. Світло України. Польща готова виробляти електрику для нас на своїх вугільних ТЕС. У Києві 9 липня – день жалоби через терористичну атаку Росії на цивільні об'єкти столиці. Напередодні вранці війська країни-агресора завдали масованого удару по Україні, зокрема по Києву, Дніпру, Кривому Рогу і Донеччині. Сили оборони України збили 30 із 38 російських ракет. Під ворожим вогнем опинилася дитяча лікарня «Ахмадит» у столиці. Служба безпеки України кваліфікувала удар РФ по національній дитячій спеціалізованій лікарні «Ахмадит» як воєнний злочин. Відкрито кримінальне провадження. Росіяни цілеспрямовано били по дітях. Ювенальні прокурори повідомляють, що внаслідок масованого ворожого ракетного обстрілу Києва загинуло четверо дітей. Дві дівчинки та два хлопчики віком від 8 до 14 років. Поранення різного ступеня тяжкості отримали 10 дітей. За інформацією Офісу Генерального прокурора, загалом за час повномасштабної збройної агресії РФ загинуло 559 дітей. Майже 1500 поранено. За словами генпрокурора Андрія Костіна, всі факти масованої атаки Росії на українські міста 8 липня будуть передані до Міжнародного кримінального суду. Їх розслідуватимуть як потенційні воєнні злочини та злочини проти людяності. Цілеспрямованість, регулярність та масштабність цих атак свідчить про сплановану політику терору та геноциду, наголошує Костін. Ми щоденно співпрацюємо з командою МКС і надамо всі матеріали та докази, які ми збираємо сьогодні в Києві та інших містах, що постраждали внаслідок атак. Ми будемо співпрацювати по вказаних епізодах, зокрема і щодо атаки на дитячу лікарню «Ахмадит», оскільки ця атака стала найбільш брутальною з точки зору цілеспрямованості саме на дитячий медичний заклад. Сполучені Штати виступають за окреме розслідування удару по Ахмадиту як чергового воєнного злочину РФ. Про це заявило в Білому домі. Атака на пологовий будинок, а також на дитячу лікарню. На жаль, те, що відбувається не вперше під час війни, а тому потрібні подальші дії після цього злочину росіян. Зокрема, удар по Ахмадиту вимагає глибшого вивчення та розслідування. Раніше у Білому домі засудили масовану російську ракетну атаку 9 липня на Україну, зокрема на Ахмадит, і висловили очікування, що на саміті НАТО будуть оголошені заходи, які зможуть попередити подібні атаки. Через ракетний обстріл Ахмадиту у Нью-Йорку збирається засідання Ради безпеки ООН. Його екстрено ініціювала наша країна. Однак Росія, яка з 1 липня розпочала головування у Радбезі, відмовляється розглядати українське питання. Мовляв, його не було внесено до плану роботи на поточний місяць. Постпред Росії запропонував на засіданні Радбезу обговорювати конфлікт на Близькому Сході, зокрема ситуацію в Палестині, Сирії, Лівані, Ємені. Тим часом постійний представник України при ООН Сергій Кислиця заявив, що Росія має бути позбавлена постійного місця члена Радбезу ООН. РФ схильна чинити найогидніші жахливі злочини навіть під час свого головування, наголосив український дипломат. До того ж, місце в Радбезі ООН країна-агресор незаконно окупувала. Колись воно належало Радянському Союзу, акцентував Кислиця. Росія незаконно займає своє місце як в самій організації після демонтажу СРСР, автоматично замінивши недоімперію Росію і, звісно, займаючи незаконне місце в Радбезі ООН, де вона як мінімум 100 разів блокувала мирні наміри партнерів і тих, хто дійсно підтримує наближення миру, справедливість і перемогу України. Ми розуміємо, що такі організації, як ПАРЄ, давно відреагували і запропонували план дій. Впевнена, реформа ООН неминуча, і над цим працюватимуть наші дипломати найближчим часом. Сподіваємося на широку підтримку всього світу. Адже це стосується спільної справедливості, спільної відповіді агресору Росії.
В Україні вже розміновано понад 150 тисяч сільськогосподарських земель, інформують у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Від початку року сапери першочергово обстежили більш як 170 гектарів угідь. Майже 160 тисяч вже повернули аграріям у господарське використання. Найбільше обстежено сільгоземель у Херсонській, Харківській та Миколаївській областях. У Міністерстві економіки кажуть, що Україна цьогоріч посилила спроможності у сфері гуманітарного розміну. У цьому процесі вже задіяно 82 машини. У подальшому кількість спецтехніки буде збільшуватися завдяки локалізації виробництва закордонних зразків, а також використання вітчизняних розробок, які після сертифікації будуть запущені у серійне виробництво. Іншу техніку та обладнання для розмінування вже сьогодні оператори купують українського виробництва. Польща допоможе Україні з електроенергією. Про це після підписання безпекової угоди з Україною заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Він зазначив, що всі енергетичні об'єкти в Україні перебувають під загрозою повітряних атак з боку Росії, а тому поляки готові запустити свої вугільні ТЕС. Але для цього просять Європейський Союз відмінити сплату за викиди. Вироблене світло за європейські кошти будуть передавати Україні. Ми працюємо над тим, щоб могти палити польське вугілля, якого маємо багато, і щоб не платити за спалювання цього вугілля, тобто за емісію, за викиди, а енергія з польського вугілля за європейські гроші передавати існуючим енергетичним мостом передавати в Україну. Це не вирішить проблеми, всієї проблеми цілісно, але принаймні в якійсь частині зможе допомогти переснувати цю складну зиму.